В Одеській військовій академії пришвидшеними темпами готують випуск молодих офіцерів. Через брак командирів у зоні АТО у виші вирішили змістити графік занять і закінчити навчання вже наприкінці лютого. До екзаменів екстерно молоді лейтенанти готувалися на полігоні. Це їхнє заключне практичне заняття перед іспитами. Тут стріляли, проводили орієнтування на місцевості та командували важкою бронетехнікою. Інструкторами були бійці, які вже мають бойовий досвід АТО. З академії на схід після екзаменів вирушать півсотні офіцерів. З наступного ж року академія готуватиме утричі більше командирів, переважно десантників та спеціалістів розвідувальної справи. На мій погляд, курсанти 4-го курсу факультету ВДВ та розвідки за весь час існування військової академії – це єдині оці групи, дві, наверное, більше всіх наводу. Тобто пройшло більше всіх занять з водіння бойових машин. До них навод фактично більше 90 кілометрів, виконали всі вправи згідно курсу водіння.